Ви дивитеся «Інтер», 17.40, час підбити попередні підсумки дня. У студії Олексій Фадієв. Вітаю. У президента Петра Порошенка сьогодні четвертий завершальний день візиту до Сполучених Штатів. Просто у ці хвилини глава української держави зустрічається зі своїм американським колегою Дональдом Трампом. Результатів цих перемовин варто чекати буквально за кілька годин, ну а про прогнози щодо зустрічі та про події, які передували їй, просто зараз розкаже Дмитро Анопченко. Зустріч призначили на 10.30 за місцевим часом у нью-йоркському готелі «Лотте Пелес», де на час Генасамблеї розташована резиденція Дональда Трампа. Тут він проводить всі свої двосторонні переговори. У програмі президента Порошенка спочатку планували 30 хвилин. Згодом Білий Дім повідомив, що в розкладі американського лідера заклали годинне вікно, щоб не поспішати на наступну зустріч, якщо треба буде затриматися і детальніше обговорити якесь питання. А от про що саме говоритимуть, до останнього лишалося в таємниці. За кілька днів до зустрічі українські політики лише припускали, що лідери порушуватимуть питання підтримки у сфері оборони та санкцій проти Росії, а ще українські реформи та можливу миротворчу місію ООН на Донбасі. Проте офіційно обидві делегації жодних заяв не робили. Крім того, Дональд Трамп здебільшого імпровізує і не завжди дотримується нотаток, які готують йому радники. Протокол Білого Дому підтверджує, що спілкування буде у складі делегацій та без перекладачів англійською, що дозволить заощадити час. Під час Генасамблеї у Порошенка та Трампа було дві коротких зустрічі у кулуарах, радше би привітатися. А минулі повноцінні переговори пройшли 20 червня у Вашингтоні. Це було перше знайомство, яке дало можливість встановити особистий контакт. Лідери обговорювали військово-технічну співпрацю. Український президент лишився задоволений переговорами. Позитивні зрушення відзначив і американський лідер. Зокрема, адміністрація Білого Дому пообіцяла сприяти у звільненні полонених українців на Донбасі та в Росії, а також продовжити санкційний тиск на Кремль. Ірина Іванова, Дмитро Анопченко, новини телеканал «Інтер». Усі деталі переговорів Петра Порошенка з Дональдом Трампом дивіться у наступному випуску. Це буде у подробицях о 20-й годині рівно. Далі до подій в Україні. Цинічну провокацію влаштували бойовики на контрольно-пропускному пункті Майорськ. Це сталося напередодні ввечері неподалік окупованої Горлівки. У бік українського КПП окупанти пропустили мирних жителів, у тому числі жінок і дітей. Одразу ж після цього російські найманці відкрили вогонь із кулеметів та гранатомета. Українські прикордонники встигли евакуювати людей у безпечне місце, тож минулося без жертв. Опинившись на лінії вогню, люди були змушені тікати в бік позицій українських військових, які надали їм охорону і підтримку. І зазначимо, що це вже не перший випадок, коли російсько-окупаційні війська, нехтуючи життям і здоров'ям українських громадян, використовують їх як живий щит при здійсненні провокацій. Основні бойові дії на Донбасі протягом минулої доби велися на підступах до Донецького аеропорту і на ділянці між Горлівкою та Авдіївкою. Так, у Пісках окупанти били з бронетехніки, в інших випадках обмежилися легким озброєнням. Українським солдатам довелося відкривати вогонь у відповідь. Ну а тим часом територією окупованого Донбасу вільно подорожує російська бронетехніка. 48 танків, серед яких 34 Т-72 за півсотні кілометрів на схід від Донецька виявив безпілотник ОБСЄ. Про це йдеться у звіті міжнародної місії. Також зо два десятки танків і ракетний комплекс «Тор» зафіксували на околицях Халчевська. Варто зазначити, що напередодні спостерігачі жалілися, що не дорахували 25 танків у місцях постійного базування важкого озброєння на непідконтрольних Україні територіях. Україна пропонує негайно провести обмін заручниками. Задля звільнення українців можуть передати бойовикам майже вчетверо більше осіб. Про це заявила представник України в контактній групі Ірина Геращенко. За її словами, Київ готовий до компромісу і чекає відповіді на цю пропозицію від Москви та ОРДЛО. Україна пропонує негайно здійснити звільнення. Нам вдалося встановити 88 наших заручників зі списку 144, де вони знаходяться. І ми готові передати задля їх звільнення 313 осіб, де це дозволяє українське законодавство ОРДО-ОРЛО.
Двоє громадян Ізраїлю, батько і неповнолітній син, дістали легкі поранення у результаті вибуху, який прогримів сьогодні близько 5 ранку в одному з центральних районів міста Умані на Черкащині. Обидва постраждалі у порядку, загрози їхньому життю та здоров'ю немає. Медичну допомогу їм надали на місці, а від шпиталізації вони відмовилися. За попередніми даними, вибухнула граната РГД, яку, ймовірно, скинули з балкону одного з будинків. Проверяем все квартиры, устанавливаем людей, которые очевидцев, которые находились здесь в это время, с целью установления всех событий, которые имели место быть именно в это время. На месте сейчас работают следователи, и я думаю, что они уже определятся по результатам осмотра, по результатам сбора той информации, которую сейчас они получают. І нагадаю, що якраз цими днями до Умані на святкування юдейського Нового року з'їхалася рекордна кількість паломників хасидів – близько 40 тисяч. У парламенті триває судова епопея. Нардепи знову весь день розглядають поправки до законопроекту про внесення змін до процесуальних кодексів. Хоча сьогодні, по суті, останнє пленарне засідання, на якому можуть ухвалити пенсійну реформу, аби та змогла запрацювати з 1 жовтня, як і обіцяли в уряді. До сесійної зали вже двічі приходив прем'єр. Глава уряду закликав парламентарів працювати, допоки не ухвалять обидві реформи – і судову, і пенсійну. Судового розгляду вже 9 мільйонів пенсіонерів після ухвалення реформи отримують підвищення своїх пенсій з 1 жовтня 2017 року. Ми довго йшли до цього рішення. Нарешті ми дуже близько. І я прошу вас, будь ласка, давайте об'єднаємося. Давайте, не дивлячись на наші партійні прапори, приймемо рішення в ім'я українських людей. Я хочу попросити всіх вас сьогодні підтримати ініціативу щодо продовження роботи українського парламенту до завершення пенсійної реформи. Однак нардепи вирішили, що втомилися і потребують перепочинку. 6 разів поспіль вони провалили голосування за продовження роботи. У результаті розглядати судову реформу ще не закінчили, а пенсійну навіть не починали. Коли тепер візьмуться за підвищення пенсій, невідомо. Можливо, законотворці зберуться на позачергове засідання або почнуть розглядати реформу вже після 1 жовтня. А ось, власне, що вона передбачає, дивіться про це далі. Збільшення пенсій для 9 мільйонів українців. Пенсійний вік не підвищуватимуть. Зміни стосуватимуться страхового стажу. Пенсії осучаснять. Пенсії будуть незалежно від року виходу. Вони будуть однакові за однакових умов. Тобто людина, яка працювала, яка отримала однакову заробітну плату, має однаковий стаж, вона буде отримувати однакову пенсію. Різниця в розмірах пенсії залежно від року виходу. Ми ліквідуємо цю проблему і підтягуємо старі пенсії до того рівня, який призначається по новим. Крім цього, прописується система індексації пенсій, яка повним чином вступить в силу з 2021 року. У 2018-му в 60 років вийти на пенсію зможуть українці, які матимуть 25 років страхового стажу. Але вимоги до нього будуть зростати з кожним роком, збільшуючись на 12 місяців. Тож у 2028-му потрібно буде відпрацювати щонайменше 35 років. Якщо ви пропрацювали менше, стаж можна буде докупити, сплативши мінімальний розмір сплати до пенсійного фонду, в середньому 700 гривень на місяць, і отримувати таку пенсію за формулою. Докупити можна не більше 2 років, або ж отримати соціальну пенсію і пропрацювати до 65. Якщо страховий стаж понад 25 років, але менше, ніж 35, у цьому випадку буде призначена соціальна пенсія. І з трудовим стажем менше 25 років на пенсію можна не претендувати. Але, за словами експертів, для таких людей держава має запровадити систему соціального захисту. Наразі вона ще не визначена. Буде якийсь відсоток населення, який буде жебрукувати в цьому віці. Тут треба опрацьовувати так звані тести на нужденність. І тих, хто людей, які отримують менше визначеної якоїсь величини, які не мають інших доходів, їх треба підтримувати за рахунок грошей держави. Але це вже не пенсійні гроші, це соціальні бюджети. Якщо ж за зміну пенсійного законодавства таки проголосують, уже з 1 жовтня структури, які мають нараховувати пенсії, запрацюють по-новому. Анастасія Старовойт, Вадим Свиридонов, Валентин Бєліч. Новини, телеканал Інтер. У Миколаєві співробітники суднобудівного заводу імені 61 комунара сьогодні перекрили рух транспорту в центрі міста. Люди вимагають виплатити їм зарплату. Грошей на підприємстві вже не видавали понад 3 роки. Подробиці у матеріалі.
Сьогодні зранку робітники заводу вкотре вийшли на пікет під стіни облдержадміністрації. Проте до людей ніхто з чиновників не вийшов, тому вирішили перекрити дорогу. Пікетувальники заблокували Пушкінське кільце – один з головних транспортних вузлів Миколаєва. Ніхто нам нічого не говорить, тільки обіцяє, письма пишемо, толку ніякого. Патрульні намагалися змусити мітингувальників припинити акцію протесту, проте марно. Виконуємо жести регулювальника, виконуємо жести регулювальника. Увага, пішоходи, зупинити рух на тротуарі, виконуємо жести регулювальника. Робітники кажуть, кожному з них підприємство заборгувало. Борг по зарплаті становить від 70 до 150 тисяч гривень кожному. Ми требуємо зарплату, яку нам не платять 3 роки і 2 місяці. Вся сім'я працює в заводі, ми без зарплати. У нас 110 обращень в різні станції. І ніхто нам ніхто не може допомогти. Сам завод імені 61-го комунара – це державне підприємство, яке входить до концерну «Укроборонпром». Керівництво заводу з пресою не спілкується. Наразі виробництво військової техніки і кораблів припинене. Проте людям доводиться ходити на роботу, щоб підтримувати на плаву недобудований крейсер «Україна». Кажуть, перекрили дорогу, бо вже не в змозі терпіти бідність і голод. І от у мене є підписи всіх робітників заводу. От скільки їх багато. От скільки листів, всі підписались. Фамілії, підписи, все тут є. Дорогу вдалося розблокувати, коли до пікетувальників приїхав міський голова. Домовились разом їхати у столицю вимагати зарплату. Завтра ми підготуємо обращення. Робітники заводу погодились на такий сценарій, проте попередили, якщо чиновники не дотримують слова, дорогу знов перекриють. Кирило Ющишин, Ігор Попов, новини, телеканал «Інтер», Миколаїв. Дніпро по коліно. Головна водна артерія України міліє. Привернути увагу ЗМІ та громадськості до проблеми намагаються столичні активісти. Сьогодні вони наочно показали, наскільки обміліла колись повноводна ріка. Ми дійшли до дна у прямому сенсі цього слова. Води мені трохи вище, ніж по коліно. Ми на середині Дніпра, до берега звідси 170 метрів. Центр Києва в районі набережної. Активісти у гідрокостюмах спокійнісінько прогулюються дном найбільшої річки України. Йде замулення Дніпра, русла Дніпра. Як сталося, що Дніпро змілів настільки, активісти стоп-корупції пояснюють уже на березі. Кажуть, через незаконний видобуток піску. Його без жодних дозвільних документів намивають на продаж ось такі земснаряди. І це мільйонний бізнес. Что такое земснаряд? Если в правильных руках, он, конечно, он расчищает правильное русло. Если же люди просто зарабатывают себе деньги на этом песке, природа эту дырку, да, там 12 метров, она просто затягивает. А когда она затягивает, она берет с берегов. Натомість поліція арештовувати порушників не квапиться, кажуть активісти. Земснаряди працюють і далі, а уздовж русла ріки утворюються нові мілини. Таких тільки в столиці гідробіологи нарахували більш як півсотні. Та на браконьєрстві проблеми Дніпра не закінчуються, додають уже комунальники. Автомойки. Это незаконные врезки, черная канализация, извините, фекальная канализация. По речке Либедь у нас более 500 законных и незаконных врезок. Вы представьте себе, сколько всякой нечисти идет в реку Днепр. Разом зі стоками до Дніпра потрапляють фосфати, що спричиняють цвітіння водоростей. Це теж один з факторів обміління Дніпра, кажуть науковці. Пояснюють, очисні споруди зі щоденним надміром побутової хімії у воді просто неспроможні впоратися. Фосфор содержится, к сожалению, в моющих веществах, во всех порошках. И в Западной Европе уже давно отказались от моющих средств, содержащих фосфаты. У нас пока говорят только об этом. Забрудників Дніпра штрафують. Щоправда, штрафи мізерні, та й сплачують далеко не всі. Якщо ситуацію не змінити докорінно, Дніпро широким залишиться лише у творах класиків. Поліна Спасенко, Даніель Косаковський, новини, телеканал «Інтер». Врятувати рятувальника. На Черкащині родина колишнього офіцера ДСНС бореться за його життя. На початку року лікарі виявили у нього лейкоз. Відтоді Петро Ільченко вже переніс 6 хіміотерапій, попереду ще 2, та на подальше лікування у сім'ї не вистачає грошей. У Черкаському обласному онкологічному диспансері Лариса Ільченко вже почувається немов вдома. По кілька разів на тиждень жінка приїздить сюди за 100 кілометрів з Ватутіного навідати чоловіка. Колишній рятувальник нині сам потребує термінової допомоги. У Петра виявили лімфобласний лейкоз. Здесь чередование идет химии,
Одна первая обычная, ну, будем так говорить, что обычная, вторая высокодозная. Вот. И насколько, как организм отреагирует на это неізвісно нікому. 57-річний чоловік вже переніс 6 блоків хіміотерапії. На 7-му його організм вкрай ослаб. Зараз Петро перебуває в закритому відділенні гематології. Ось так через скляні двері і телефоном Лариса тепер спілкується з коханим. Вхід у блок суворо заборонений, щоб убезпечити хворого від інфекцій. Дітки, тобі привіт передають всі. Мігуся вчора їздили з Яною і з Андрішою. Їздили в Києві, були. От, приїжджав мужчина, який... Без рук, без ног. Если он, у него все получилось, значит все получится у тебя. Попереду у Петра Ільченка ще 2 блоки хіміотерапії. І лікарі, і рідні сподіваються, що інтенсивне лікування дасть позитивний результат. После окончания 8-го цикла терапии гиперцват и оценки изменений на уровне костного мозга можно оценить, добились мы, достигли необходимые эффекты. Очень тяжело найти в Украине человека, который в состоянии, даже при финансовой обеспеченности, обеспечить себе адекватное лечение. Попри те, що лікарня майже на 40 тисяч забезпечила медикаментами Петра Ільченка, основний фінансовий тягар ліг на плечі його родини. Лариса каже, тільки 6-й блок хіміотерапії обійшовся у 45 тисяч гривень. На 7-й і завершальний 8-й родині просто ніде взяти грошей. Ольга Клюєва, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал Інтер, Черкаська область. Допомогти врятувати життя Петра Ільченка можете і ви. Банківські реквізити для допомоги зараз бачите просто на екрані. Їх також можна знайти будь-якої миті на нашому сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Далі про події за кордоном. До 235 зросла кількість жертв землетрусу у Мексиці. Майже 2000 людей травмовані. Лише у столиці країни Мехіко повністю зруйновані понад півсотні будівель. Триває масштабна рятувальна операція. Надзвичайники й досі розбирають завали стін початкової школи, де загинули понад 20 дітей. Наразі під руїнами вдалося знайти і тих, хто вижив. До порятунку людей залучили 70 японських рятувальників із пошуковими собаками, які мають досвід участі у подібних операціях. І про інші події дивіться далі у нашому огляді. Ураган Марія дістався Пуерто-Ріко. Потрощено дахи та вікна будинків, повалено багато дерев. На усьому острові немає електрики. Швидкість вітру подекуди сягала 220 кілометрів на годину. Влада Пуерто-Ріко в очікуванні стихії ще напередодні евакуювала тисячі жителів. Раніше ураган вирував на острові Гваделупа. Там одна людина загинула, дві зникли безвісти. Одразу 2 землетруси сталися поблизу японського острова Хонсю. За даними геологічної служби США, у середок першого магнітудою 5,2 був на глибині 35 кілометрів за 70 кілометрів на північний схід від містечка Наміє у префектурі Фукусіма. Другий, потужніший магнітудою 6,1 стався на глибині 10 кілометрів за майже 300 кілометрів на північний схід від міста Камаїсі у префектурі Івате. Інформації про жертви поки що не надходило. Російські війська зазнали чергових втрат у Сирії. Цього разу серед загиблих генерал і полковник Збройних сил РФ. Про це повідомляє видання «Нью Іркутськ» посиланням на родичів контрактника з Братська Іркутської області Володимира Тарасюка, який також загинув. За словами його молодшої сестри, усі троє потрапили у засідку. Таким чином, російські втрати за 2 роки військової операції у Сирії офіційно становлять 37 осіб. Експерти переконані, ці цифри занижено щонайменше у 10. Щонайменше 8 північнокорейських танкерів, попри запроваджені санкції, доправили російське дизельне паливо до КНДР цього року. Про це повідомляє агенція Reuters. Судна завантажувалися пальним у Владивостоці. Згідно з документами, пунктами призначення мали бути китайський порт Джанцянь та південнокорейський Пусан. Утім, після їх відправлення з Росії кораблі зафіксували поблизу північнокорейських портів Кімчек, Джонджін, Хіннам і Ранджін. Жодне суден потім не вирушило в Китай чи Південну Корею. А більшість знову повернулися в Росію. Ймовірно, за новими партіями пального для Пхеньяна. Відкладений на 6 років рекорд комерційних пасажирських перевезень залізницею такий поставили у КНР.
Потяги нового покоління «Фусін» тепер курсують між Пекіном та Шанхаєм 7 разів за добу зі швидкістю 350 кілометрів за годину. Власне, таку швидкість планували встановити ще 2011 року, коли цим маршрутом запускали потяги «Хеся» «Гармонія». Утім, після серйозної аварії в липні того ж року, що сталося невдовзі після запуску, влада КНР обмежила швидкість до 300 кілометрів за годину. Однак цьогоріч новим потягам таки дозволили прискоритися. Тепер 1250 кілометрів із Пекіна до Шанхая можна буде подолати трохи більше, ніж за 4,5 години. Це майже на півтори години швидше, ніж раніше. Ціна квитка на такі потяги, щоправда, коливається залежно від класу від 85 до 270 доларів. В Австралії готуються до чемпіонату машин на сонячних батареях. Уже за два тижні змагатимуться 47 команд з різних країн. Ну а поки що всі учасники ретельно готують свої екоавтівки. Основний фаворит – це седан, сконструйований австралійськими студентами. Цей автомобіль здатний розганятися до 130 км за годину і оснащений музичною системою та моніторами. Зовні його, наче панцир, вкривають сонячні панелі. Спеціальний курс англійської мови для патрульних відсвяткував свій випускний. 600 київських копів покращували свою англійську на заняттях з викладачами від Британської ради. Англійською з учорашніми кадетами спілкувалася Катерина Сривкова. До початку курсу 90% студентів зовсім не говорили англійською. Тепер, після 6 місяців навчання, вони здатні порозумітися з іноземцями. Василь каже, навчанням задоволений і на роботі почувається впевненіше. Після робочого дня приходили, 2 години займалися. Я вам кажу, що дуже таке навантаження на голову, але дуже приємно. Постійно щось нове. Не було такого, що приходиш і ти ніколи не знаєш, що ти будеш навчити на другий день. Враження тільки позитивне. Вільно спілкуватися я не вмію, але я їх розумію, розумію, що вони потребують. Аби позбавитися мовного бар'єру, ходили на англійську навіть між нічними змінами. Навчалися охоче і з радістю, говорить Тетяна. Я дуже шкодую, що я пропускала деякі заняття, але я максимально старалася відвідати більшість занять, тому що це знання, це досвід, які знадобляться мені у майбутньому, як людині і як поліцейському. З патрульними працювали 15 викладачів, більшість з них – англійці. Групи формували невеликі, до 10 осіб, аби знайти підхід до кожного. А зміст навчання підлаштовували під потреби учнів. Манжу розповідає, студенти викладалися наповну. Маю сказати, що поліція впоралася чудово, незважаючи на щільний графік роботи. Вони старалися, тяжко працювали, і я дійсно пишаюся своїми студентами. У британському посольстві не планують зупинятися на досягнутому. Патрульна поліція – символ нової сучасної України. Саме тому ми захотіли допомогти їм з англійською. Ми переходимо до наступної стадії проєкту. Працюватимемо з командирами поліції наступні декілька місяців. А після цього хто знає? Навчати англійською тепер будуть старших офіцерів київської поліції. Для копів командирів це стане обов'язковим елементом професійної підготовки. Which do you prefer? The patrol police or the... Катерина Сривкова, Валентин Біліч, новини телеканал Інтер. У Кропивницькому школярки врятували піврічне лоша від вірної загибелі. Колишній власник здав тварину на забій м'ясопереробному заводу. Однак лоша було настільки миле, що за нього заступилися волонтери та оголосили терміновий збір викупу. Про пригоду зі щасливим фіналом у нашому сюжеті. Врятувати лоша. Ціна питання – 8 тисяч гривень. Часу – лише 2 дні. Такий пост розмістила у себе на сторінці мешканка Кропивницького. Інакше тварину чекає смерть. Колишній власник здав піврічну жеребицю на забій місцевому м'ясопереробному заводу. Піврічне лоша на ім'я Бетті горниться до своїх рятівниць. Першою пост в інтернеті про заклик врятувати тварину прочитала 16-річна Влада. Вначале хотіла би сама чим-то допомогти. Вот, мы даже перечисляли деньги, но на следующий день я пришла в школу и решила просто спросить, ну, может быть, Полина могла бы чем-то помочь. А вот так все хорошо сложилось, что теперь это Полина на лошадь. Подруга Влади, Поліна, тоді по допомогу одразу звернулася до батьків. Родина мешкає у приватному секторі і вже має серед домашніх тварин поні. Я говорю, давай поговоримо з папою, він у нас теж добрий такий. І якщо він согласиться, ми тоді заберемо її собі, викупимо. Ну,
мы с ним поговорили, он сказал, что, конечно, хорошее дело. Она оказалась такой красоткой вообще. Як дати раду з таким домашнім улюбленцем, Поліна добре знає. Адже 6 років дівчина професійно займається верховою їздою. Я очень люблю лошадей, мне нравится, потому что они отличаются от других лошадей, они намного умнее, и я их хорошо понимаю. Мне очень нравится Бетти, она такая добрая, ни на кого не бросается и всех принимает как друзей своих. Наразі родина Поліни облаштовує стайню для Бетті, а от зимувати малыша на місцевому іподромі, де за ним професійно доглядатимуть. Інна Томіна, Олена Бринза, Анатолій Басистий. Новини телеканал Інтер, Кропивницький. І на цю годину у нас усе. Команда «Подробиць» готує для вас випуск о 20-й. Не пропустіть його, а я прощаюся до завтра. На все добре.